Що бажаючих зайняти певні посади більш ніж достатньо. Хочу спитати про ваш буде тоді, скажімо, кастинг і ваші критерії відбору тих людей, які планують зайняти якісь посади. І знову ж таки питання поставило, якщо фактично стартувала виборча кампанія, зокрема Ірина Борзова презентувала вже перші кроки «Слуги народу». Ви чули про те, що там ціни на оці партійні списки подорожчали, подешевшали? Сьогодні називається сума 15-25 тисяч доларів для того, щоб внести, грубо кажучи, виборчий фонд і зайняти якусь посаду. Дякую за запитання. Які цінники є за посади в обладміністрації? Дякую за запитання. Чув про депутатів, чув. Перше, які наші критерії, мої критерії? Це людина має бути фахова. Я вважаю, яка знається в тонкощах свої справи. Дуже чутливе місце – це, наприклад, ЖКХ. Всі відчувають, що вода в водоканалі не така. Треба зробити аудит не тільки фінансовий, ще зробити технічний. Що зробити, щоб ця вода була придатна для споживання вінничанам? Ну, я, наскільки отримав інформацію, щось там не даю. Там ситуація заплутана. Так, як і з лікарнею. Водоканал знаходиться у власності обласної ради. Тобто всі депутати відповідають за це, і в тому числі... І голова в тому числі. Ну так, ну голова що один зробиться? Весь депутатський корпус, яких обрали вінничани, щоб люди знали, кого вони обирають. Всієї Вінницької області. І вона знаходиться в оперативному управлінні Вінницької облдержадміністрації. Але оперативне управління передбачає, що облдержадміністрація може зробити аудит і фінансовий, і технічний. Вони раніше наняли фірму Deloitte, це потужна відома фірма, для того, щоб зробити аудит. Але досі результатів аудиту нема. Це зовсім інша тема, вона буде досить цікава. Всім вінничанам ми ще до неї підійдемо. Дуже чутлива сфера – це медицина. І я вважаю, що тільки незаангажований фахівець, який по-новому, по-справжньому буде працювати, оце наші критерії і вміння організувати колектив. Якщо ти лікар, ти не обов'язково зможеш бути адміністратором всієї медичної галузі, тому що треба згуртувати людей, це логістика, це прийняття відповідних рішень, буває досить навіть швидке прийняття рішень правильних. І від цього залежить і добробут вінничан. Тому я вважаю, що основні критерії ще, напевно, ті, хто зі мною працювали, то це один з критеріїв – це швидкість. Вони не досить швидко і потужно, і завзято виконують свої завдання. Я вже бачу, що люди, які проробили дуже багато років, вони так в'їлися в цю систему, їм добре, комфортно, і вони не відчувають того, що відчувають прості вінничани. Тобто їх цікавлять питання, які їх цікавлять. Ті, які їх не цікавлять, їм вони не цікавлять. Вони їх не торкаються, воно пливе само по собі і руками не вирішуються надважливі питання. Тому і в людей є відчуття, що це, ну, в окремих там галузях є, ну, деякий бардак. Треба розібратися і все зробити от так, як воно має бути. Це, до речі, це дуже не тяжко. А як воно має бути? Ну, за зразками, дивіться, як має медицина бути. У нас, я в Державному управлінні справами президента, я курував також медицину. У мене працювали 3100 лікарів. У мене налагоджена була весь механізм, працював як швейцарський годинник. Тому я вважаю, що ми знаємо, як налагодити медичну галузь в Вінницькій області. Ми будемо намагатися робити, але є деякі спротив. Ну, чесно вам скажу, що... Це ті люди, які по 12 років сидять на посадах, на схемах, і вони вже приросли, і іншого вони не хочуть. Схемами мають займатися правоохоронні органи. Я не можу підмінити з собою силовий блок держави, але, в принципі, я вже бачу і відчуваю, що десь воно так може і є. Не можу...